Правоохоронці затримали снайпера, якого підозрюють у розстрілі активістів Євромайдану. Про це повідомляють українські новини, посилаючись на власні джерела. За даними журналістів, 20 лютого 2014 року затриманий, ім'я якого не розголошують, у складі спецпідрозділу «Омега» перебував у клубі Кабінету міністрів. Звідти із гвинтівки він застрелив активіста Майдану, режисера Олександра Храпаченка. Останнім часом затриманий був снайпером Нацгвардії, і суд дав підозрюваному 2 місяці арешту.